Ну що ж, будемо робити аналіз карти бойових дій? Сьогодні розпочнемо з Авдіївського напрямку. Безумовно, гаряче там вже від жовтня. Ну, якщо бути об'єктивними, то якраз таки від 2014 року одне з міст, яке тримає оборону вже роками, бачимо, що ворог робить чергові спроби його захопити. Що стосується ситуації під Авдіївкою, то можемо згадати пана Тарнавського, це бригадний генерал, він командувач оперативно-стратегічного групування військ Таврія, і він каже, що ворог там зосередив свої зусилля, безумовно, біля Авдіївки, але уникаючи поки що входження в місто. Боїв в самому місті, в самій Авдіївці, може посилити і так значні проблеми російських окупантів. Згадує пан Тарнавський про те, які були штурми якраз таки на Бахмут і скільки тоді ворог поклав там своїх військовослужбовців та техніки, тому вони певною мірою, за словами пана Тарнавського, вже навчені досвідом і поки що не дуже прагнуть потрапити безпосередньо до Авдіївки. А як бачимо, на карті намагаються її обійти. Ну, все одно, навіть роблячи такий обхід, бодай намагання такого обходу, все одно втрати в окупантів присутні. І про ці втрати розповів в етері телемарафону керівник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Дмитро Лазуткін. Отже, каже, що під Авдіївкою багато знищили ворожої техніки. Про кілька прикладів, які відбулися буквально днями, розповів пан Лазуткін. Що каже? Почалися атаки з застосуванням важкої броньованої техніки. Повсякчас знищуються БМП, танки теж вражаються. Вони зазнали величезних втрат. Днями було знищено там і сучасний танк «Прорив». Дещо раніше ми теж повідомляли і розповідали, що знищують наші бійці навіть ось ці сучасні машини, які поки що, як бачимо, залишаються у ворога, і Т-90, і Т-90М, ці прориви. Лазуткін додав, що інша бригада на південь від Авдіївки знищила ще й бойову машину «Термінатор». Ну, це сучасна бойова машина, яка випускається в обмеженій кількості. Бачимо тенденцію, що вони кидають, намагаються, бодай, це робити все найкраще, що в них залишається. В тому числі продовжують наступати живою силою. Речник зазначив, що росіяни намагаються з півночі охопити Авдіївку широкою дугою. Наразі суттєвих просувань в російських окупантів немає. Безумовно, надважливі речі роблять безпілотні літальні апарати. А тут точніше сказати саме ті люди, ті військовослужбовці, які керують безпілотниками, до речі, різних форматів, як і розвідувальними, так і впівдронами, дронами зі скидами, і вони, вочевидь, відіграли досить значну свою роль саме під Авдіївкою, тому що наскільки я пригадую, там 109-та, 110-та бригади працюють, обороняють Авдіївку, і саме дронами знищили дуже і дуже багато і техніки, і живої сили противника. Ну що ж, тим часом пропоную подивитися, що відбувається у нас на інших наших відтинках фронту, і згадаємо про Мар'їнку. Ворог нещодавно заявляв, що повністю нібито взяв цей населений пункт, звітував Шойгу, міністр оборони країни агресорки, перед диктатором Путіним, той вже хотів когось нагороджувати. Утім, бої і досі там тривають. І ось, зокрема, частину Мар'їнки Донецької області. Напередодні було повідомлення, що тримають все-таки під контролем Збройні сили України. Говорити про нібито захоплення міста, про яке розповідають російські окупанти, не надто доречно. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов днями в інтерв'ю «Голосу Америки». І він каже наступне, що в Мар'їнці гірша ситуація, ніж в Бахмуті. Через місцевість, пояснює це так пан Данілов, росіяни прагнуть захопити цей населений пункт, а ворожі атаки перетворили його практично на руїни. Далі процитую секретаря НБО. Вони фактично повністю його знищили. Там практично немає жодної вцілілої будівлі. Ну, як ми напередодні з вами згадували, там, коли заїжджали деякі російські так звані воєнкори і нібито хвалилися про те, що ось Мар'їнка наша, то те, що можна було побачити позаду на тих відзнятих кадрах, ну, там просто дійсно знищено все. Отже, далі хотів би згадати про ситуацію трішечки
біля Бахмутського напрямку, що теж залишається надважливою. Ми розуміємо, що повсякчас продовжує свої намагання ворог рухатися в напрямку Часового Яру. Бачимо, що ситуація, якщо згідно з мапою Deep State, то якихось там критичних просувань противника не відбувається. Безумовно, ворог активізувався на багатьох відтинках фронту і намагається тиснути. Утім, сили оборони продовжують його стримувати і, зокрема, біля Кліщіївки. Ми пам'ятаємо і бачимо, згідно з картами, як свого часу наші збройні сили просувалися досить впевнено біля Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Ось зараз північніше Кліщіївки намагається ворог знову ж таки вбити так званий клин. Отже, в напрямку Хромово та Богданівки, зрозуміло, ворог теж сконцентрував свої зусилля і Часів Яр попереду у противника. Що стосується Лимано-Куп'янського напрямку, він залишається теж надважливим для противника. Зараз ми відкриємо детальніше, про що говорить, про ситуацію, точніше, на Лимано-Куп'янському напрямку, говорить пан Олександр Сирський у своєму повідомленні в Телеграм. Я нагадаю, пан Сирський – це командувач оперативно-стратегічного групування військ Хортиця, це командувач сухопутних військ Збройних сил України. І він зазначає, що на Куп'янському напрямку противник намагається будь-якою, і наголошує, ціною захопити населений пункт Синьківка та створити умови для блокування Куп'янська. У повідомленні пан Сирський зазначає наступне. Після понесених втрат проводиться перегрупування своїх підрозділів, тобто противника, і намагаються вони посилити свої підрозділи. Продовжується нарощування зусиль за рахунок переміщення підрозділів з інших напрямків. Щоправда, пан Сирський не поточнює в цьому повідомленні, з яких саме. Загальна кількість особового складу штурмових ворожих підрозділів складає більше 2000. Так само варто згадати і напрямок не лише Куп'янський, а й Лиманський, тому що ворог там теж сконцентрує свої певні зусилля. На цьому напрямку росіяни відновили інтенсивні наступальні дії з метою витіснення наших військ з району Серебрянського лісництва та розширення Торського виступу. Ворог також не відмовляється від спроб захопити кілька населених пунктів на цьому напрямку. Бачимо, що йдеться, і, до речі, згадує про цей населений пункт Терни пан Сирський. Ось цей ворог, і бачимо, ми теж згідно з мапою Deep State, робить спроби виходу туди. Тим часом, знову ж таки, ми з вами згадували Бахмутський напрямок, про нього теж згадував і пан Сирський, каже, що там тривають інтенсивні бої, ворог намагається захопити Богданівку, про яку ми неодноразово теж говорили, відновити втрачені позиції біля Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки, теж ми сьогодні згадували. Утім, пан Сирський зазначає ще й наступне, що залучив особовий склад ворог морської піхоти Каспійської флотилії, застосовує штурмові групи так само добровольчого корпусу, які перемістив з південного напрямку. Ось таку ситуацію маємо. Тим часом згадаємо і про тимчасово окупований Крим. Утім, допоки ми до нього дійдемо, зараз хотів би сказати кілька слів і про населений пункт Роботине. Днями було повідомлення від Американського інституту вивчення війни про те, що нібито вдалося російським окупантам дещо просунутися в напрямок населеного пункту Роботине. Утім, зазначають, точніше, за оцінками аналітиків, захоплення українськими військами сусідніх позицій у серпні 23-го року було тактично важливим, оскільки могло дозволити українським військам почати операції повз найщільніші російські мінні поля та, власне, продовжити рух вже за ними в разі вдалих спроб. Але в інституті вважають, що повернення цих територій, або часткове, тут радше сказати не про повне, а часткове повернення позицій російськими військами є особливо важливим для росіян на даний момент. Але якщо ми говоримо про загалом ситуацію біля Роботиного, то можемо сказати, що оборонна робота там триває. Ну що ж, і до тимчасово окупованого півострова. Тут в цьому контексті я б хотів би згадати пана Юсова, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В коментарі Суспільному Крим він зазначив, що удари по окупованому Криму вплинули на логістику росіян і, власне, довго готувалися ці операції. Вони проходять
надскладні свої алгоритми, власне, планування. Пан Юсов зазначив наступне, точніше, я розповів, що Україна успішно збільшила і розширила зону впливу та контролю, коли йдеться про Крим. І в цілому ситуацію на Чорному морі. Тому сьогодні для окупантів немає безпечного місця на території окупованого півострова. Пан Юсов зазначив, що в порівнянні з 2022-м, в цьому році кількість операцій та завданих ударів по живій силі, по засобах противника в Криму значно зросла. І це стосується як військових, так і логістичних об'єктів, які використовуються у військових цілях. Знаємо, що багато є аеродромів у Криму і досить насичений Крим саме протиповітряною обороною. Утім, як знову ж таки показали приклади останніх ударів по військових об'єктах російських окупантів у Криму, навіть і ця протиповітряна оборона, яку час від часу навіть подекуди порівнюють з обороною Москви, чи то по кількості, чи то по якості, за різними показниками, вона теж має дірки. На цьому ми поставимо три крапки сьогодні в огляді карти бойових дій. Залишайтеся надалі з нами.